Олександр Олександрович, родом з Чуднівщини, закінчивши Чуднівську гімназію, продовжив здобувати освіту в нашій агроакадемії. Після цього проходив строкову службу в місті Києві. 2003 року постійно разом з сім'єю проживав в Житомирі. Працював на цивільних посадах, працював в Райфайзенбанк Авалі. Важніська за Господі, людей, які прийшли до нього. І всі ті гріхи та провини нехай він пустить йому. З перших днів рашистської навали Олександр добровільно звернувся до військкомату і зі зброєю в руках в складі Збройних сил України став на захист нашої батьківщини. Загинув Олександр Олександрович на Херсонщині під час бойової сутички з супротивником. Загинув ще в квітні і лише після звільнення нашими славними Збройними силами території України ми маємо можливість достойно привести героя. Олександру Олександровича залишився син, дружина у вічному смутку і з вічною пам'яттю про героя, адже пам'ять про наших захисників вічна. Він ніколи не брав до рук зброю, але під час повномасштабної війни не зміг залишитися осторонь. Роман Шилкін із першого дня вторгнення став на захист України. Спершу вступив до лав територіальної оборони, згодом став спецпризначенцем. Роман Михайлович народився і проживав у Житомирі, навчався в загальноосвітній школах ТЦ-3, пізніше закінчив загальноосвітню школу номер 14, також навчався в Житомирському інституті медсестринства, після чого він вирішив здобути вищу освіту і почав навчатися вже в Європейському університеті, де здобув фах менеджера. Життя героя обірвалося ще 5 квітня на Херсонщині під час тяжкого бою. Та ідентифікувати тіло чоловіка вдалося тільки зараз. Попрощатися із полеглим захисником прийшли і його побратими. Хлопцям тяжко дібрати слова, але кажуть, таких як Роман більше немає. Він пішов не так, як йдуть орки прокляті, вони йдуть віддавати довг родині. Ми нікому нічого не винні. Ми, ще раз повторюю, йшли захищати в першу чергу своїх дітей, жінок і батьків. Мені дуже тяжко говорити. І я хочу попросити батьків пробачення. Батьків, жінки, дітей, що я його не зберіг. Ми коли йшли разом, ми обіцяли друг другу, що ми будемо до останнього разом, і якщо треба, зробимо все, щоб зберегти друг друга. Отак розпорядилась доля, що я не зміг його зберегти. Вибачте, будь ласка. З перших днів, як ми пішли воювати, пішли ми разом, от в тому числі Василь, Яр, Оман. От, він ніколи не сумнівався в тому, що він робить, він завжди йшов вперед, ніколи не сумнівався в тому, в своїх діях, завжди всіх підтримував, був такий, як нас, ну, був позитивний, завжди так він все вмів з гумором робити, тобто, ну, з ним завжди було якось так спокійно і, ну, веселіше, бо солдатське життя, воно нелегке, і треба, щоб хтось завжди такий в колективі був, людина, яка підтримувала. Про Романа можу тільки сказати хороше і сказати те, що він до кінця виконав свій обов'язок як громадянина України, як солдата, як чоловіка, як справжнього воїна. З Романом довелося працювати на приватній фірмі ще до війни. Всі можуть все підтвердити. Роман завжди був дуже позитивна людина, життєрадісний. Завжди пам'ятається до сих пір його
посмішка. Був вірний товариш, який завжди мав прийти на допомогу. І тому не дивно, що він став в одних із перших на захист своєї батьківщини. Надія – сусідка героя. Каже, Роман виріс у неї на очах, і він завжди був щирою дитиною. Тож ніхто не здивувався, коли чоловік прийняв рішення стати на захист рідної країни. Що сказати, це був прекрасний сусід, чоловік, батько, син. Він виріс. Я в садочку працювала з його мамою, і він ходив в садочок до нас. Це була життєрадісна дитина з дитинства. І таким він виріс, і таким він був. Прекрасним батьком, прекрасним чоловіком. Тільки хороше можемо все сказати про нього. Це була дуже добра людина. У загиблого героя залишилися батьки, дружина та двоє неповнолітніх дітей. Прапор за героїчний вчинок батька сьогодні отримувала донька. З імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Сотень людей прийшли провести в останню путь Олега Косіка. Чоловік із перших днів пішов на війну, покинувши улюблену справу. Косік Олег Петрович народився у нашому місті в 1972 році. Він навчався у нашій загальноосвітній школі номер 19. Після закінчення школи він вступив до нашого технікуму механічної обробки деревини, а зараз це наш технологічний коледж. Успішно його закінчив і далі працював у сфері приватного бізнесу. І ви знаєте, з перших днів повномасштабної агресії він залишив свою улюблену справу і дружині сказав: «Хто, як не я? Я маю захищати не тільки вас, я маю захищати нашу Україну». Усе життя Олег присвятив своїй улюбленій справі – виготовлення меблів із дерева. Кому доводилося з ним працювати, кажуть, у загиблого героя були золоті руки. Золоті руки у людини, розумієте? Золоті руки просто. Він з деревом, як маестро, на інших інструментах. Хороший хлопець. Переробляв одну роботу, яку робили іспанські чи італіянські мебельщики такі. От приїхав Олег, переробив. Це було десь пов'язано з Лукойлом, по-моєму, щось таке. Люди відмовились від іспанців, від італійців. Сам. Отакі руки просто. Багато планував, дуже багато хотів зробити. І бачите, так не вийшло. Втім, у ці руки Олег без роздумів взяв зброю. Із дитинства із захисником товаришував Ігор. Чоловік каже, Олег мріяв, що війна закінчиться до його дня народження. Утім, до нього він не дожив один день. Я не можу. Перші дні зразу пішов, спілкувалися з ним кожну неділю. Я приїжджав з Києва, і ми зустрічалися з ним. Він казав, що от буде в мене день народження 1 грудня, і буде перемога. Я говорю, Косяна, давай. І вчора в нього було день народження. Попрощатися із своїм побратимом прийшло чи не сотня військових. В усіх сльози на очах. Кажуть, це була неймовірна людина, яку вони замінити ніким не зможуть. На жаль, Богу був потрібен ангел, який буде піклуватися за всіх українців. Його вирвали з м'ясом, з кров'ю. Він був мій друг, він був наставник для своїх товаришів. О, таку людину, як він, замінити не може. На жаль, це втрата, яку ми ніколи не поповнимо. Але я даю обіцянку, що кожного року, поки я буду живий, 1 грудня я буду на цій могилі бачитись і розмовляти зі своїм братом, побратимом,
і людину, яких мало. Він був маленький, але в нього було серце гіганта. У загиблого героя залишилися матір, дружина та двоє дітей. Про вчинок батька їм нагадуватиме прапор України. Імені президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько. На згадку про батька героя побратим Олега подарував його сину перстень. Батальйону Збройних сил і побратимів ми вручаємо цей перстень. Твого батька, хай його достойно. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Тут мандарінка, горіх, шарик новорічний, конфета. Що ми ще маємо тут зробити? Повісити рукавичку. Зробить шипшину. 11-річна Анастасія розповідає, що додала у свій зимовий букет. Цю поробку залишить для себе. А от для бійців, які нині на фронті, лишила теплі слова на прапорі України. Кілька слів для захисників на ньому залишив і Артем. Бажаю здоров'я, сили. А що пишеш на прапорі? Вірю ЗСУ. Фантазіями зимового букету у Соколовій горі стартував цілий цикл майстер-класів для дітей Житомира та переселенців. Наразі майстер-клас – це така форма роботи дуже затребувана, тому що діти всі потерпають від такого емоційного стресу, викликаного війною. Їм потрібне психологічне розвантаження, їм потрібні емоції позитивні, їм потрібне спілкування, вони зараз дуже обмежені в спілкуванні, і їм потрібна колективна творча справа. Оце якраз об'єднує діток. Сьогоднішнє таке перше свято, воно почалося тут, у дуже гарному місці, в селищі Лісовому, і воно буде крокувати по місту Житомиру в різних бібліотеках, разом з нашою культурою проводяться такі різні заходи. По всіх бібліотеках дуже гарні локації будуть проходити в підтримку наших діток, їх емоційного стану. Та захід вирішили зробити не лише для підтримки дітей, а й військових. Прапори, на яких діти залишають свої побажання, житомирянка Людмила теж робить власноруч. А вже згодом усі вони їдуть до хлопців на передову. Прапори є і біля Краматорська, і в Херсоні, і десь на Донеччині. Я не можу знати, де вони, куди вони їдуть. На сьогоднішній день я передала вже більше 120 прапорів нашим військовим. І десь ще біля сотні в мене вже є нашитих. Я так думаю, що я, долучаючись до цієї акції, передам їх. І вони також поїдуть, щоб підтримати наших бійців. І там, де наш прапор, там перемога. І тому це абсолютно не важко, воно мене дуже надихає. Та це не усі сюрпризи для військових. Слова побажання, які діти не змогли вмістити на прапор, вони написали у своїх живих листах. Написала від душі. Я написала про те, що я дуже вірю в ЗСУ, що вони виграють. Більше всього я, наприклад, написала про те, що я дуже вірю, що ми виграємо, що інакше просто бути не може. Написала дуже багато побажань для наших воїнів. Написала про себе, чому я це пишу. Написала ще про те, що просто від серця, що раніше так хотіла якось сказати, підійти там до якогось воїна, сказати, що я думаю. От я вирішила мати змогу і написати все, що я думаю. Сьогодні у залі зібралося 15 дітей. Здебільшого вони переселенці, бо ж місцеві й чекають батьків з війни. Чи не щодня у клубі для малих насичена програма. Так їх намагаються підтримати. Головна бібліотекарка каже, долучитися до заходів можуть усі охочі, адже їх буде багато. В цю серію входить і «Почитай Миколаю», і іграшка, зроблена руками дітей, подарована бібліотеці, і вітання від Миколая і від козака Мамая. І майстер-класів присвячений свято новорічному. А знайти розклад заходів ви зможете на сайті міської бібліотечної системи «Літера». Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Житомир поступово наповнюється новорічним настроєм. Вчора по місту стартували різдвяні майстер-класи. Сьогодні один з таких пройшов у підлітковому клубі «Пролісок», під час якого діти з інвалідністю виготовляли декоративні свічки. А сьогодні це тільки другий день нашої майстерні, і мені дуже приємно, що саме принци і принцеси будуть сьогодні робити незвичайні просто вогники щастя, вогники тепла, вогники мрії. Тобто, я думаю, що саме з цими свічками, які вони зроблять, да, ви будете зустрічати Новий рік. Я не люблю говорити про те, що там діти з інвалідністю, да, чи там неповноспроможні. Ні. Я завжди кажу, це наші принци і принцеси. Одним з перших свою декоративну свічку зробив Максим. Хлопчик прикрасив виріб усім, що підготували організатори. Та запевняє, обов'язково знайде місце для підсвічника в себе вдома та запалюватиме кожної неділі. Свічки. І білі нігу, вішні, хіхі, снількунок. Це ти до Нового року таке робиш? Да. А де ти поставиш саме цю свічку? Дома. Максим зізнається, під вогник своєї свічки планує загадати бажання, хоча зараз мріє лише про солодку цукерку. А от у своєму листі до Миколая написав вже більш важливу мрію. Скоро буде свято Святого Миколайчика, що ти в нього замовив? Листа писав? О, часи. Часи? Да. Я думаю, він тобі обов'язково привезе. Так. Да. Під подушечку покладе. Да. Ти ж був слухняним хлопчиком? Да. Свій декоративний підсвічник зробила і Оленка. Зазначає, усе змогла сама. Також обіцяє поставити його на своєму робочому столі вдома і загадати бажання. А до якого свята ти це робила? Я? До Миколая. До Миколая? Да. А що ти хочеш у Миколая попросити? Нахнушку. Начнушку? Да. Начнушку? Да. Чудово. Як думаєш, принесе? Ти ж була слухняна? Да. Такі майстер-класи, запевняють батьки, допомагають їхнім особливим діткам почуватися краще. Зізнаються, кожен з них по-різному переживає ситуацію в країні, а війна значно впливає на їхній звичний темп життя. Тому такі заходи дозволяють відволіктися та повеселитися. Наші діти, особливо зараз, теперішній час, замкнені в своїх хатах, своїх чотирьох стінах, і хотілося б, щоб вони теж трохи виходили. Їм це важко, вони цього не розуміють. Для нас, якби, розуміння війни більш так правильніше, для них це не зрозуміло, тому для них це трохи переривання їхнього життя. Тому дуже важливо, щоб вони спілкувалися, щоб вони зустрічалися, робили якісь певні виходи, як кажуть, зустрічалися самі з собою, тому що вони сумують за тим, що нема спілкування. Та впродовж життя у будь-яких ситуаціях поруч з такими дітками залишаються батьки. Але їм також необхідний відпочинок і можливість відволіктись. Адже увесь цей час вони виконують надважливу роль. Роль батьків, ну, звичайно, це не сидіти, не замикатися в собі, виходити, спілкуватися. Тому що ми, і буває, навіть звикаємо до того, що ми сидимо вдома. І дуже важко іноді зібратися. Але роль батьків саме в тому, щоб вони не зациклювали на цьому, щоб вони виходили, не закривали себе і також своїх дітей. Тож, з метою підтримати батьків, доки дітки займались декоруванням свічок, для матусь у сусідній залі влаштували арт-терапію. За допомогою кольорів та малювання жінкам вдалося відволіктися від буденних проблем та під час розмови з психологом знайти свої засоби заспокоєння. Такі заходи приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Однак самі матері запевняють, пам'ятати про таких осіб та дарувати своє піклування потрібно. Назавжди. Тому вихованці центру отримали подарунки від міської ради, аби щодня вони могли займатися чимось цікавим. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Житомир вчетверте приймає чемпіонат України з індор-хокею. Офіційне відкриття першого туру серед команд Суперліги відбулось сьогодні на базі комплексу ФОК. На
Навіть попри війну та складні умови, участь у змаганнях змогли взяти дві області України – Сумська та Вінницька. Загалом за першість боротимуться 6 команд. Три команди міста Вінниця, одна з Вінницької області, команда міста Шостки і команда з міста Сум, Сумська область. Місцевої житомирської команди «Фенікс» серед учасників цьогоріч немає. Хоча, зазначають організатори, вона є досить сильною та неодноразово займала призові місця. Та війна внесла свої корективи. Із-за того, що проходить війна, є деякі питання, які на даний час вирішуються. Я гадаю, що вони до кінця вирішаться і будуть наші ігроки тут приймати участь. За першість цього разу боротиметься неодноразовий чемпіон України – команда з Вінниці. Цього разу тренер оцінює готовність своїх підлеглих лише у 50%. 50% не більше, тому що ми тільки з 1 листопада після великого хокею на траві розпочали підготовку. Правда, за цей час вже зіграли серйозний міжнародний турнір в Німеччині у місті Лейпцигу. Тобто команда починає набирати, як кажуть, обороти в індор-хокеї. Та навіть за таких умов команда не втрачає віри у перемогу та налаштована рішуче. Перед нашою командою завжди висять саме високі цілі, тому що команда сформована в 1998 році. І з того моменту наш зимовий чемпіонат України ні разу не програла нікого. Змагання відбуваються за коловою системою. Кожна з команд матиме 5 ігор. Кожен день у нас відбувається по 2 ігри з команди, тобто 6 ігор в день, і останній день неділі у нас 3 гри. Триватиме чемпіонат 3 дні, і вже у неділю буде визначений переможець. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.